День виборів настав. Виборчі дільниці, які працюють у 14-й школі, сьогодні відкрилися вчасно. Виборців приймають із 8-ї ранку. Повинно проголосувати 2030 чоловік. 32 людини неспроможні самостійно пересуватися. Тобто вони голосують за місцем знаходження, тобто вдома. До них виїжджають члени виборчої дільниці у кількості 3 осіб, плюс один спостерігач. Одна кабінка – один голос. Такого завдання дотримуються спостерігачі на виборчих дільницях. В мої обов'язки входить спостерігати за громадським порядком, за те, щоб в одній кабінці була одна людина, не двоє, не троє. Важлива місія сьогодні і у курсантів рядових поліції Донецького юридичного інституту. Сьогодні ми знаходимося на виборчих дільницях для забезпечення публічної безпеки та порядку, а також слідкуємо за дотриманням законності проведення голосування. Порушень виявлено не було, люди голосують у певному порядку. На дільницях у 119-й школі без форс-мажорів. За порядком тут також слідкують курсанти. Марафон голосування відкрило старше покоління. Головним завданням поліцейських на виборах є мінімізація впливу на виборче законодавство, забезпечення публічного порядку та законності під час проведення взагалі всієї виборчої кампанії. За мої зміни, ніяких порушень не було зафіксовано, все йде в штатному режимі. На початок голосування зареєстровано 2066 виборців, із яких 15 голосують за місцем перебування. Дільниці відкрилися вчасно, тут знаходяться дві дільниці. Голосують люди за чергою, без порушень. Спочатку прийшли люди похилого віку, зараз приходять всі за чергою. Голосують криворіжці сьогодні активно, кажуть члени комісії. Люди ж діляться, для них вибори – шанс змінити життя на краще. Очікую від даних виборів чесності, справедливості, щоб кожен голос був чесно зарахований і майбутнього, якого дійсно гідна наша країна. Звісно, на виконання законів, порядність наших чиновників, які встануть до нової влади. На кращі зміни в країні. Покращення життя, щоб повисилась пенсія, щоб було взагалі легше і молодим працювати, і дорослим жити. Щоб був мир. Яна Чеботаренко, Микита Шевченко. Цей день.